Я вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про антикорупційну політику. І у нашій студії народний депутат України, секретар робочої групи по перевірці фактів можливих зловживань в уряді Дмитро Добродомов. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку. Святкові, відповідно, вихідні дні частково відвернули увагу громадськості від головного корупційного скандалу країни. Розкажіть, на якій стадії сьогодні процес цієї перевірки? Взагалі, чи працювала робоча група якимось чином протягом святкових днів? Та ні, робоча група працює за визначеним графіком. 29-30 квітня вона провела два засідання. Завтра вже буде третє її засідання. Якраз мова йде про перевірку фактів, оголошених екс-керівником Держфінінспекції Миколою Гордієнком щодо основних державних підприємств, на яких ревізія виявила серйозні порушення, як за часів минулого режиму, так і, на жаль, вже за часів цих двох урядів, які були після Майдану. Тобто ми розбили ці підприємства на певні групи. 29-го це була енергетична галузь. 30-го дослідження по галузі. Так, енергетична, тобто там Трансгаз, Укрнафта, Нафтогаз Україна, Укргазвидобування. 30-го числа це було вже транспортні та зв'язку Укрзалізниці, Укрзалізнич, Постач та решта. І завтра це буде аграрний сектор, тобто де будуть аграрні компанії, тобто там і аграрний фонд, і державна продовольча зернова компанія. Там, де зафіксовані принаймні ревізією збитки на кілька мільярдів гривень. У пресі ваша інформація від вас стосовно того, що Генпрокуратура оприлюднить дані про корупцію в Кабміні до 15 травня. Тобто вже наступного тижня, до п'ятниці, ми матимемо певний результат. Керівник управління по боротьбі з корупцією Генеральної прокуратури, пан Жебрицький, який був учасником робочої групи 30 квітня, власне, пообіцяв нам, що 15 числа проводяться слідчі дії. Саме тому частина нашого засідання проходить в закритому режимі від преси, тому це що є питання таємниці слідства, що 15 травня вони вже зможуть оприлюднити попередні результати розслідування. Деякі загальні цифри вже є. Наприклад, Генеральна прокуратура підтверджує зловживання на майже 700 мільйонів гривень на сьогоднішній день і відкритих по ним 12 кримінальних справ. Тут чи не головне питання, за який період? За 2014 рік? Так, власне, йде мова про 2014 рік. Оці дані, які оприлюднить Генпрокуратура, вони будуть для усієї громадськості чи безпосередньо для робочої групи? Ні, я думаю, що це буде для усієї громадськості, тому що, ще раз кажу, все, що те, що не становить таємниці слідства згідно закону, ми вимагаємо, щоб була публічність. Так, власне, тому так і настоювали на тимчасовій слідчій комісії, на робочій групі, для того, щоб це питання не замовчали, десь його, як це в нас годиться, не випадково не призабули, не спустили на гальмах, щоб тримати не лише депутатський, але й суспільний контроль. Також ви говорили, що з якихось урядових документів буде знято гриф секретності. Що це за документи і яка інформація там буде оприлюднена? Ну, урядові документи стосуються внутрішніх деяких дивних розпоряджень, наприклад, зняття фінансування на певному етапі в кінці 2014 року на 70% з Держфінінспекції, яка, по суті, паралізувала головний ревізійний орган. Ми хочемо з'ясувати, яка причина була цього, чи ця причина не криється в тому, що якраз в той період були розкриті найбільші зловживання сектору державних підприємств. Тобто ці факти також стануть відомі наступного тижня? Так, ну, наприклад, один дуже цікавий факт – це відсторонення, згодом звільнення самого Гордієнка, що прямо суперечить статті закону діючого про запобігання і протидії корупції, де особа, посадова особа, котра заявила про злочин у відомстві, не має бути ані відсторонена, ані звільнена. І, до речі, це порушення, вчинене Кабінетом міністрів, підтвердив і заступник генерального прокурора, який теж був присутній у нас на засіданні. З ваших слів зрозуміло, що ви хочете, щоб це питання не було замовчано, щоб воно було розслідувано, але про групу говорять, що складається враження, зокрема, що це така ширма, зробити якусь видимість. От стосовно того, як складалася ця група, що з двох комітетів по рівній кількості членів, хоча комітети дуже різні за складом, чи не вплине це на ефективність цієї групи? Ну, насправді робоча група, на жаль, виявилася певним компромісом між тимчасово слідчою комісією. Позаяк наш комітет з протидії запобігання корупції проголосував за те, щоб рекомендувати парламенту про створення тимчасової спеціальної комісії.
а натомість правоохоронний комітет задає за робочу групу. Тому ми вже бачимо перші наслідки, оскільки повноважень майже немає. Дуже важко працювати, і в нас вже кілька років поспіль парламент не спроможний проголосувати законопроект про дію тимчасових слідчих комісій, які конче потрібні. Причому цей законопроект поданий представниками усіх фракцій коаліції, в тому числі підписаний і лідерами фракцій цієї коаліції. Для якесь блокування, чому він не виводиться? Так, безперечно, тому що в іншому випадку наші повноваження би дозволяли ознайомлюватися зі всіма документами, проводити навіть певні слідчі дії, і ефективність була б набагато вищою. І не лише по цій справі. Тоді би ми б привідкрили таємницю зі справою там Іловайська, Дебальцева, з інших резонансних справ. Тому однією з рекомендацій, яка буде давати робоча група до парламенту, якнайскорше прийняти закон про дію тимчасових слідчих комісій. А серед ваших колег по цій групі відчувається бажання розібратися в ситуації і поставити крапку? Так, відчувається. Знаєте, я дивлюся про ефективність роботи. Ми засідаємо по 5-6 годин поспіль. В принципі, з позиція тих народних депутатів, які беруть участь у роботі робочої групи, це 14 депутатів, 7 від одного комітету і 7 від іншого. Так, я бачу ефективність роботи. Третє секторальне засідання, про яке ви згадали, потім звіт Генпрокуратури. Що далі? Це, я так розумію, проміжні результати? Як далі працюватиме група? Далі ми складемо письмовий звіт. Саме для цього ми звернулися до голови парламенту пана Гройсмана, щоб нам продовжили дію нашої робочої групи до 2 червня. Бо в першій редакції це було до 7 травня, по суті, до завтра, що було нереально розібратися навіть з частиною цих і документів, і провести певні такі своєрідні в нас на робочій групі перехресні допити, коли ми запрошуємо абсолютно всіх учасників. Тобто є сам пан Гордієнко, є представники Держфінінспекції, є представники прокуратури, які, до речі, завітали на 2 засідання після того, як ми піддали просто нищівній критиці, поза як вони проігнорували перше засідання, а без них ми, в принципі, не можемо нікуди зрушитися з місця. Буде підготовлений відповідний звіт вже на розгляд парламенту. А що далі? Яке рішення може прийняти парламент? Рішення щодо фактів корупції приймає в нас Генеральна прокуратура. Наша справа, перше, це всіх вислухати, ознайомитися з документами, зафіксувати їх і оприлюднити, щоб громадськість розуміла, на якій стадії і що перебуває. Це дуже важливо, щоб не дати можливості, знаєте, таким звичним, на жаль, для українського парламенту. Я дуже сподіваюся, що цієї звички не буде в цьому парламенті. Це поняття називається договорняки. Щоб ніяких договорняків наверху не було. Це наша перша задача. Слідство має бути прозорим, об'єктивним по факту. Винні відсторонені, пристали перед судом, якщо є достатньо фактів. З тих попередніх, що я бачу, там достатньо фактів щодо деяких держпідприємств, а деякі факти, я навіть скажу, шокуючі. Фактів достатньо, дійсно вони шокуючі. Чому, на вашу думку, не відбиваються якихось дій на випередження? Чому не звільняються люди з посад? Чому чекають якихось офіційних? Ну, деяких людей звільнили з посад, треба віддати належне по уряду, тобто і керівник Укрпошти, до речі, і представники Укрпошти, які у нас були, визнали результати ревізії, ті факти, що були оприлюднені, там було на десятки мільйонів гривень зловживань, і Укрзалізниця, і Укрзалізничпостач, тобто процес йде, так? Мене здивувала позиція, наприклад, така, начебто невеличкий факт, але дуже показовий. Це керівник Енергоатому, який керівник вже не перший рік, який з подивом на зауваження, як може обслуговуватися один автомобіль, а їх 18. Його вартість на той час обслуговування в рік була, вдумайтеся, 100 тисяч доларів. Тобто втричі більше. Це Toyota Camry, яке коштує втричі менше. Так, втричі менше. Він сказав, що перше, що він не знав про такий факт, так, що піддається в сумніву, тому що якщо 18 машин, то це майже 2 мільйони доларів на рік витрат на обслуговування. А друге, що його здивувало, що ми взагалі цікавимося такими дрібницями. Так, як він з'ясував. Ну, от розумієте, оцей от підхід вже говорить про те, що там багато років ці зловживання, це було абсолютно системним, звичним явищем, настільки звичним, що його керівництво так навіть не звертає на це уваги і дуже дивується, чому на це звертають увагу, скажімо, ми, народні депутати. Звільнення з посаду таких керівників, як результат роботи вашої робочої групи, це достатній результат? Ні, достатній результат це, незважаючи на розмір суми. Розмір суми це вже важкість статті кримінальної. Тобто люди, які порушили закон, порушили кримінальний
відповідальність, в яких наступає кримінальна відповідальність, мають постати перед судом, і суд має винести вирок. Це і результат, це той результат, який зараз чекає суспільство в боротьбі з корупцією, тому що рік тільки розмов про боротьбу з корупцією, в результаті жоден посаджений чиновник, жодна гривня не повернута до державного бюджету внаслідок корупційних дій. Оце є результат, який бачить суспільство. Так, і наша задача на сьогоднішній день, якщо такі факти є, їх перше – чесно визнати, друге – їх об'єктивно провести розслідування, третє – винних покарати. Тоді суспільство побачить, результат є і якісь кроки в напрямку боротьби з корупцією в нас таки діють. Отака дуже важка тінь, яка лягла сьогодні на уряд. На вашу думку, ну, парламент має якось вимагати якихось кадрових рішень, зокрема, і в уряді? Ну, парламент, і я в тому числі, як представник коаліції, ми несемо також відповідальність за цей уряд, поза як ми за нього голосували, так, за цей уряд, коаліція загалом. Так. І в даному випадку, безперечно, що висновки і рекомендації будуть дані. Ви знаєте, що прем'єр-міністр після затвердження програми дії уряду є імунітет щодо заміни уряду рівно на рік. І тут в компетенції щодо закону рішення має приймати для початку прем'єр-міністр України щодо діяльності своїх підлеглих, за яких він несе повну відповідальність. І якимось дивом, як я бачу, щодо реакції його на розслідування цих справ, на дію нашої робочої групи негативно, вона мене, щиро кажучи, дивує, тому що він перший має бути зацікавлений в тому, щоб все було об'єктивно розслідувано, помилки були визнані, зроблені певні кадрові рішення, і саме він має наполягати на створенні і тимчасових слідчих комісій, і в тому, щоб винних притягнули до відповідальності. Так, так вчиняють у Європі, куди ми так прагнемо, і так, зрештою, називається наша коаліція. Треба не лише на словах, але на справі це робити. Оце я б можна ввести в претензію зараз керівництву уряду. Ви згадали про відповідальність парламенту. Певно, що корупція є і серед народних депутатів України. Що таке афілійований вплив на держпідприємство? Так, знаєте, саме те, що ми працювали з документами в певному закритому режимі, ми отримали дуже цікаву інформацію, що були підозри про це, так, і не один рік, про те, що вищі посадові особи, в тому числі і низка народних депутатів, мають афілійований, це непрямий вплив на держпідприємства. Що це означає? Контролюється через своїх людей, так, через політичні квоти, де розставляються керівники державних підприємств з оборотом в кілька мільярдів гривень. І, власне, вони мають на них вплив, і там і працюють корупційні схеми, де, на жаль, деякі з цих народних депутатів мають стосунок, власне, саме до цих кримінальних справ. Саме вони дахують чи кришують, як це говориться, ці справи. І саме вони зараз і гальмують, власне, і пробують цими способами, щоб ці розслідування щодо оприлюднених фактів Держфінінспекції, власне, були знівельовані, замовчені, розкатані, і щоб все залишалося на своїх місцях. В даному випадку наша позиція є принципова. Якщо ці факти знайдуть підтвердження, тобто суспільство дізнається і імена цих людей, що для країни це не є новиною, що буде після оприлюднення цих фактів робочої групи? А це вже би мали на це реагувати партійне керівництво цих депутатів. Тому що дивна ситуація, коли ладно там вітчизняні правоохоронці, коли іноземні правоохоронці з таких країн, як там Швейцарія чи Чехія, прямо заявляють про багатомільйонні зловживання і хабарі, які безпосередньо даються депутатам Верховної Ради України, називають прізвища, а натомість партії, членам, яким вони є, взагалі жодним чином на це не реагують, начебто це так і має бути. Так, це називається питання політичної культури, так, і питання того, що довіра різко втрачається в суспільство до, власне, таких політичних сил. Це вони мають чітко усвідомлювати, тому що вже найближчі місцеві вибори, я думаю, що вердикт і своєрідна народна люстрація просто чекає, якщо далі будуть продовжуватися такі дії. З вашими оцінками, таких людей в парламенті багато? Так. На жаль, їх менше, ніж їх було, але вони ще залишилися, тобто представники так званої пресловутої системи. Так? Тобто, пам'ятаєте, головний принцип Майдану був не зміна людей у системи, а зміна самої системи. Бо ми розуміємо, що якщо ми змінили одного на іншого, так, а система вся далі працює всі всіма тендерами, відкатами і хабарями, чи то нічого абсолютно не зміниться. Саме це ми спостерігаємо зараз. І тому наша задача, в тому числі нашого комітету, і цим ми займаємося планомірно, готувати законодавчу базу так до зміни взагалі філософії правоохоронної і боротьби з корупцією. Національне антикорупційне бюро вже розпочало свою роботу.
Зараз ми працюємо над національним агентством з протидії корупції. І сьогодні у нас буде засідання нашого парламентського комітету. До речі, які ключові питання в рамках комітету? Одне з ключових питань – це буде рекомендація, це згідно цього закону, рекомендація людини, яка буде членом конкурсної комісії по відбору вже працівників цього антикорупційної агенції. Саме це буде одним з питань сьогодні. Яке ще питання? Відомо, що там не одне важливе питання сьогодні розглядатиметься. Ну, в нас, як завжди, тому що наш комітет певною мірою унікальний, через нього проходять всі законопроекти Верховної Ради на предмет корупціогенності, тобто визначення, чи відповідає, чи не відповідає антикорупційному законодавству кожен законопроект, який подається в стіни Верховної Ради. А також ми сьогодні будемо розглядати питання нападу на знімальну групу журналістську програми «Наші гроші». Нагадайте, коли це сталося? Що сталося кілька днів тому, коли вони готували матеріал щодо того, в якому величезному маєтку проживає заступник міністра внутрішніх справ Авакова Чеботар. Власне, тоді був цей напад, згодом була заява, що це не його маєток. Тепер же журналісти надали переконливі докази, що це таки його маєток вартістю в кілька мільйонів доларів. І тут же питання до пана Авакова, як він тепер зреагує на те, в якій розкоші живуть його заступники. Ну, взагалі, як він зреагує на той ганебний факт такого брутального нападу на журналістів. Це вже часи після Майдану, це не можна залишити поза увагою. Це тиск на журналістську діяльність, по суті. Розгляд такого питання на комітеті, що рекомендуватиме комітет? Буде звертатися до міністра внутрішніх справ і наполягати, і вимагати в тому, щоб було проведено внутрішнє розслідування, з яким би ознайомили в першу чергу нас, ну а ми згодом, як і годиться, ознайомимо суспільство щодо того, щодо питань і статків маєтків заступника, а також там лунається, у нас є багато фактів щодо звинувачень його у корупційних діянь, так і щодо реакції і розслідування справи щодо нападу на журналістську знімальну групу. Будемо слідкувати сьогодні за роботою комітету. Відомо, що ви також працюєте і над законопроектами. Чи вистачає вам часу, над якими саме з них працюєте? Так, ну, часу завжди не вистачає. Хотілося б його мати більше. Я хотів би взагалі зазначити, що попри там, можливо, деякі негативи, які ми спостерігаємо, у нас є певний перехідний період, це треба усвідомлювати. Ця рада працює достатньо ефективно, приймає багато дуже законопроєктів. Це треба її зарахувати у плюс. Зараз ми працюємо над пакетом щодо законопроектів щодо антимонопольного законодавства, плюс поданий вже на розгляд парламенту законопроект про відкритість даних. Це, до речі, антикорупційний, майнових мається на увазі рухомого і нерухомого майна, коли кожен громадянин України може подивитися, яким майном володіє той чи інший посадовець? Не лише посадовець, взагалі будь-який громадянин. Так, там є запобіжник, що то там не буде вказано ні конкретної адреси, ні, наприклад, номеру, але можна подивитися, зареєстроване на нього, наприклад, посадовця, так, його родичів, яке майно, які транспортні засоби. Це дуже ефективний пункт, який діє в багатьох країнах Європи. Це, крім декларації, покаже, які видатки. Насправді. Ну, по суті так, яким володіє майном, і кожен може зрозуміти, наскільки чесно чи нечесно той чи інший посадовець, якщо порівняє це, наприклад, з його майновою декларацією, тобто декларацією про доходи. Тобто, в цілому, ви оптимістично дивитеся і на роботу парламенту, і, зокрема, знаєте, програма зараз виходить на так звану крейсерську швидкість своєї роботи. Безперечно, що там відбувається, мені як парламентарю, який тільки зайшов в парламент, деякі речі спершу шокували, деякі дуже сильно дивували, так, але як показала практика, в принципі, ці здорові сили, а вони є на сьогоднішній день, можуть переконати, в тому числі і в залі парламенту, голосувати за такі законопроекти, які повертають Укрнафту, наприклад, в державну власність, повертають газотранспортну систему низького тиску, яка була просто подарована олігархам, монополістам облгазів, теж назад до держави, чи приймати антикорупційне законодавство, яке дало зелене світло до Національного антикорупційного бюро. Тобто, практика показує, що можна добиватися цих речей. Так, можливо, не так швидко, як цього зараз вимагає суспільство. Суспільство має стати нашим помічником. Ми завжди звертаємося і до активних громадських організацій. У нас завжди засідання антикорупційного комітету є відкритим. Там є багато представників громадських організацій, які нам дуже допомагають, в тому числі, в законодавчій роботі. Тобто, спільно ми будемо набирати швидкість в цьому питанні. Суспільство вимагає результат, я повторюся. Це є головний критерій всієї нашої роботи.
Будемо сподіватися, що здорові сили все ж таки переважатимуть і цей результат буде. Дякую вам за цю розмову. Дякую глядачам вам. Нагадую, що гостем студії був народний депутат України Дмитро Добродомов. Залишайтеся на парламентському і далі.